Моє попереднє відеопорівняння двох циркуляційних насосів Velo та Grundfos вам сподобалось. Багато хто в коментарях писав про другу серію з іншими насосами, тож сьогодні другий випуск. В порівнянні будуть приймати участь і MP Pumps та DAB. Ну що ж, з боку MP Pumps прийматиме участь в порівнянні модель NMT Mini Pro, а його опонентом буде DAB Evosta 3. Ну що ж, починаємо! Спершу функціонал. Кожен із циркуляційних насосів має декілька режимів роботи. Насос DAB Evosta 3 має 9 режимів роботи. 3 режими для теплих підлог, 3 режими для радіаторного палення, 3 простих режими постійної швидкості. EMP NMT Mini Pro має такі ж 9 режимів роботи, плюс автоматичний, нічний та автоматичний літній режим. У автоматичному режимі цей насос автоматично встановлює робочий тиск залежно від гідравліки системи опалення. Виробник зазначає, що в цьому режимі насос знаходить оптимальні робочі параметри. Коли насос працює в нічному режимі, він автоматично перемикається між поточним і нічним режимами. Перемикання відбувається в залежності від температури середовища. Нічний режим може працювати лише в поєднанні з іншими режимами і не може працювати сам по собі. Автоматичний літній режим запобігає блокуванню міжсезоння. Важливо, наскільки зручно керувати та налаштовувати циркуляційний насос. Чесно кажучи, управління насосами EMP та DAB дуже схоже. Обидва насоси мають одну основну кнопку, за допомогою якої і відбувається вибір режиму роботи. Також є дисплей, що відображає поточне споживання електроенергії у ватах, поточний напір у метрах та продуктивність в метрах кубічних за годину. Також є підсвічування іконок поточного режиму роботи. Кожен циркуляційний насос має декілька основних технічних параметрів. І для будь-якого насосу це подача та напір. Напір у двох насосів майже однаковий – 6 метрів у DAB та 6,1 метри у EMP Pumps. А ось подача відрізняється у DAB 3,6 метра кубічних за годину, у EMP вона складає 4 метра кубічних за годину. При цьому максимальний робочий тиск PN для обох пристроїв однаковий – 10 бар. Стандартом, що регулює енергоефективність насосного обладнання, є регламент 2009-125ES або ERP Regulation, ERP – Energy Related Products, перекладається як енергетично важливі продукти. Цей регламент діє з 2013 року. Енергоефективність насосу виражається індексом енергетичної ефективності EEE. Для насосів такого типу він має бути не вище, ніж 0,23. Проте загальноприйнятий еталонний рівень становить 0,2. Бачимо, що індекс EEE у EMP NMT Mini Pro складає 0,16, а у DAB Evosta 3 – 0,18. При цьому споживана потужність у двох насосів на одному рівні – 35 Вт. Під'єднання циркуляційного насосу DAB відбувається через швидке під'єднання типу клік. Такий коннектор йде в комплекті із насосом. Насос EMP має подібне підключення до електричної мережі. Ще один важливий параметр – клас захисту. EMP NMT Mini Pro має клас IP44, а DAB – IPX5. Це означає, що останній має кращий захист від проникнення вологи. Обидва ці насоси повідомляють про несправність. Коди помилок відображаються на дисплеях. Однак є різниця у кількості цих кодів. У DAB їх 5, а у EMP 12. А зараз поглянемо на пакування, тобто упаковку циркуляційних насосів, що там є в комплектації і що є всередині. На індивідуальній коробці EMP є основні технічні параметри та перелік режимів роботи. Також показані основні умови по монтажу. DAB також показує деякі технічні показники. І що цікаве, є таблиця перепідбору та заміні цим насосом попередніх моделей DAB і також насосів інших виробників – Grundfos, Velo, Salmson. Це досить зручно і корисно в першу чергу для монтажників. У EMP Pumps в набір до насосу входить інструкція, в тому числі і українською. Клікове з'єднання до електроживлення. А також ізоляційний кожух. Хочу звернути увагу, що цей кожух складається з однієї частини, а не з двох, як у інших виробників. Два ущільнення для різьблення. DAB комплектується інструкцією,
ущільненням, адаптером для під'єднання електричної частини та ізоляцією. Матеріали та конструкція. Тут майже все в паритеті. Корпуси двох насосів виготовляють із високоякісного чавуну з катафорезним покриттям. Обидва насоси комплектуються синхронним двигуном з постійними магнітами. Робоче колесо із технополімеру. DAB використовує технополімер Ultrason, а AMB Noril Fe 1630 PV. Матеріал підшипників – графіт. Є різниця у матеріалі валу. AMB використовує нержавіючу сталь IC420, DAB – алюміній. Однак є один момент. Насоси серії Воста обладнані системою видалення кальцію, що підтримує вал двигуна в ідеальному стані, запобігаючи утворенню вапняного нальоту, який зазвичай спричинюється залишками повітря та води. Плюс двигун DAB захищений кришкою із нержавіючої сталі марки IC304, що забезпечує тривалий термін служби навіть у випадку охолодження. Компанія AMP Pumps надає стандартну гарантію 5 років на насоси NMT Mini, випущені після 1 січня 2019 року. DAB дає гарантію 2 роки і 5 років на насоси, котрі призначені для Європейського Союзу. Тож, підведемо підсумки. Зеленим я виділив ті пункти порівняння, в який виділена модель має перевагу. На цьому все. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Це був Євгеній Семенчук. Побачимось!